Всім привіт! Вітаю вас в новому випуску, в новому епізоді. Ми вже дуже давно не бачились, ми вже дуже давно не чулись. Сподіваюсь, що ви раді мене бачити, раді мене чути. І у мене для вас є кілька новин. Є новини хороші і новини погані. Не знаю, з якої новини треба почати. Давайте почнемо з поганої новини. В нашому будинку сталася пожежа, у нас був вогонь. Але, на щастя, пожежа була не в моїй квартирі, це важливо. Пожежа була в квартирі над нами, на поверху вище. Так? Але наша квартира теж постраждала. Чому наша квартира теж постраждала? Тому що коли пожежу гасили, коли приїхали пожежники, вони почали використовувати воду, так? Багато води. І оскільки пожежа була над нами, то вода потрапила в нашу квартиру теж. Було дуже багато води. Як ви розумієте, це теж доволі серйозний і негативний вплив на квартиру. Можливо, це краще, ніж вогонь, бути залитим водою, бути затопленим все-таки, мабуть, краще, але це теж має багато негативних речей, багато негативних наслідків. Зараз я вам спробую показати ці наслідки. Ось бачите, як виглядають стіни, такі сліди від сажі, сліди від потоків води. І вони чорні, мабуть, це продукти горіння, так? Коли була пожежа, то вода стікала з верхньої квартири і такі чорні потоки води залишились. І ці потоки води, вони також в коридорі, в інших кімнатах теж вони присутні. І ми вирішили здерти шпалери, щоб стіна висохла. І подивитись, що під шпалерами, чи немає там плісняви. На щастя, електрика працює в цілому, так? Не працюють деякі люстри, точніше, працюють з проблемами. Але в цілому електрика працює, це дуже важливо. Ми переживали, чи працюватиме електрика, але вона увімкнулась, так? Але все-таки доведеться замінити кілька світильників. Це була перша погана новина, а далі будуть хороші новини, можливо, навіть дві. Перша новина – те, що я спробую записувати нові випуски. Не знаю, як часто я буду це робити. Можливо, раз на тиждень, можливо, раз на 2 тижні, можливо, раз на місяць. Але в мене є певні ідеї, і я спробую реалізувати ці ідеї, поговорити на тему філософії або на якісь інші цікаві теми. Це перша хороша новина. І друга звістка для вас – це те, що я починаю викладати українську мову. Як ви знаєте, я викладав англійську мову, а зараз у мене з'явився перший студент української мови. Мені це сподобалось. Я вже зробив певні матеріали для уроків. Особливо у мене багато матеріалів для розмовних уроків. Якщо ви хочете практикувати більше розмовну мову, то я створив певні матеріали, вони доволі цікаві. Я про це розповім в окремому випуску. Я хочу присвятити новий випуск моєму методу викладання української мови, як я викладаю українську мову. Тому можете написати мені, якщо вам цікаво. На сьогодні, думаю, достатньо. Дякую за увагу. Якщо ви хочете мене підтримати, то можете це зробити через PayPal або через Buy Me a Coffee. І якщо вас цікавлять уроки української мови, то можете мені написати, наприклад, у Instagram, або написати мені через Buy Me a Coffee, або просто залишити коментар. Дякую за увагу і до зустрічі в нових випусках.